Доброго вечора. В ефірі новини «Нео Миколаїв». В студії для вас працює Олександр Гресь. Далі коротко про головні теми випуску. Жителі міста Первомайська вийшли на акції протесту. Асоціацію Українського незалежного театру презентували у Миколаєві. Стартував 5-й дитячий фестиваль айкідо «Дружба». Зупинимо Армагеддон у місті Первомайськ. На продовження акції з такою назвою вийшли жителі райцентру через стан доріг. Закінчилася акція тим, що люди пішли перекривати трасу на Київ Р-06. Нам такий губернатор. Для чого він, якщо він боїться своїх людей? Для чого? Скажіть, пожалуйста. Він нас повністю ігнорує, не тільки нас, Первомайський. Він кругом, куди його приглашають, він ховається. Мене хвилюють діти, наші діти. Безпека на дорозі – це дуже важливо для кожного з нас. Кожна сім'я зранку везе дитину в школу. Коли на дорозі трапляється яма, кожна машина виїжджає на зустрічну смугу. І де факт, де гарантії, що в цей момент не станеться ніякої трагедії? Слово взяла очільниця міста Первомайськ Людмила Дромашко. У законі, в бюджетному кодексі сказано, до 20% розподіляється на міста обласного значення, ОТГ і села, селища. Але до 20% це може бути 1%. В минулому році було виділено 5%. Така ж сама була ситуація. Спочатку на міста обласного значення 0, а нас таких 5 у Миколаївській області. Потім, коли почали підіймати такі ж питання, можливо, в минулому році не так радикально було, але було також, тому що підставою для взагалі для звернення уваги було перекриття мосту на Кінецьпіль. Там район був ініціатором цього всього. І в результаті з'явилася сума 6 200 000, яка була виділена на проспект праці. Це єдину суму, яку ми отримали в минулому році. Після акції люди рушили на перекриття дороги Р-06. Зрителі, бери запорядки. Звісно, не стоять. Люди чекають приїзду губернатора або когось особливо властей. Дорогу будуть перекривати на примерно минут на 10, потім будуть пропускати людей. Поки сказали так. Через 15 хвилин дорогу розблокували. Допустим, це ідея людей. Люди сказали, люди прийшли на мітинг, послухали активістів, послухали власть. Ніхто нікого нікуди не призвав. Люди кажуть, ми підемо, будемо ходити по пішохідному переходу, щоб нас послухали. Пока, це да. Предупреждення. Да. Да. От, пожалуйста, це ж все люди, це ж не то, що там. Пока предупреждення, там середа, або в следующий, через неділю буде перекрита повністю на цілий день дорога. Офіційної позиції представників облдержадміністрації ми не отримали, зокрема, від управління інфраструктури Миколаївської ОДА. Ну, про кількість вам не скажу, я там не присутствував. А те, що вони хочуть, ну, вони і так озвучили, щоб відремонтували дороги державного значення на під'їзді до міста Первомайськ. Нагадаємо, в розподіл субвенцій на ремонт доріг управлінням інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Первомайський район не потрапив. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаївщина. Тривала акція, про яку поліцію попереджували завчасно, 1,5 години. Правопорушень з боку протестувальників зафіксовано не було. Безпосередньо дорогу перекривало 40 людей, повідомила речниця Нацполіції Марина Калина. Недержавні театральні платформи Миколаївщини закликали долучитись до Асоціації Українського незалежного театру. На зустрічі з засновницею руху Владиславою Білозоренко обговорили можливості співпраці не лише на всеукраїнському рівні, а й на міжнародному. Далі з матеріалу. Основне гасло зустрічі керівників та акторів театрів – спілкуватись та об'єднуватись, говорить керівник незалежної театральної платформи Віктор Смірнов. Він перший, хто долучився до асоціації з Миколаївщини. Свіже повітря, розумієте, воно потрібно постійно. Тобто я дуже радий буду, якщо режисер або викладач з Києва чи з будь-якого іншого міста приїде з своїми темами, своїми завданнями, своїми навчанням. І для моїх акторів, та й для мене це буде свіже повітря, це буде надихати, навчати, це буде перспективним для нас, для нашого розвитку, взагалі-то незалежних аматорських театрів.
Під час презентації президентка асоціації розповідає про співпрацю з закордонними театрами, про вдалі кастинги українських акторів, берлінську виставу, про перформанси та тренінги, які проводила асоціація протягом минулого року. Головна відмінність між державними та незалежними театрами, говорить Владислава Білозоренко, в свободі. Незалежний театр – це театр соціальних питань. Виключно. І я зараз їжджу багато по світу, по Європі, я дивлюсь, чим живе той театр, аби просто дізнатись про досвід. І дійсно, весь театр зараз, він соціально активний. І мені дуже цікаво працювати в цій сфері, бо я, власне, там, фаховий театральний режисер, я ставила в багатьох національних театрах України. Але 6 років тому я зрозуміла, що мені хочеться виходити трошки за рамки. І незалежна платформа, оце та платформа свободи, де ти говориш і ставиш, і відповідаєш на ті питання, які, можливо, не дуже зручно тобі поставити в державному театрі. Бо все одно є державне фінансування, є державна політика певна, і ну, якщо ти граєш в цю гру, то ти маєш це робити. Аматорські театри не мають права на помилку. В якому сенсі? Тому що якщо державний театр завжди фінансується, то аматорський театр існує за свій рахунок. Якщо ти робиш погану виставу, вона не буде заохочена глядачем, так ти не заходиш на неї глядача, то ти програв. І підтримки від держави ти не чекаєш. Живуть незалежні та аматорські театри за свій рахунок, за рахунок спонсорів, благодійних фондів тощо. Вступаючи в асоціацію, в якій працюють виключно на волонтерських засадах, театрали отримують можливість не лише обмінюватись досвідом, а й відвідувати спільні заходи, спільно ставити вистави, отримувати інформацію від провідних спікерів онлайн чи наживо. Коли співпрацюєш лише з одним режисером, ти співпрацюєш лише з його баченням. Інший режисер може втілювати інші ідеї і на себе можна по-іншому подивитися. Це дуже добрий досвід, це досвід, як пізнати себе в першу чергу. Не конкурувати, а розвиватись та завойовувати нового глядача планують вже цьогоріч на Всеукраїнському фестивалі незалежних та аматорських театрів. Можливо, відкритий, ми його зробимо. Можливо, це може і Молдова, і Білорусі підтягнутися. Знаєш, що в Польщі у нас друзі є. Мабуть, це буде відкритий фестиваль. Якби приблизно на мапі, на туристичній мапі, воно заплановано було на листопад. Але ми будемо ще обговорювати. Хотілося б все-таки людям показати Миколаїв південний. Хотілося б, можливо, їх запросити на серпень-вересень. Якщо у нас вийде так, остаточна дата, ну, то, що в цьому році це відбудеться, це стопудово. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Техніки виконання китка на 4 сторони, китка з зустрічним ходом, атака не в повну силу. У Миколаєві відбувся 5-й дитячий фестиваль айкідо «Дружба». Ви довкнули, смотрите, зразу к себе придвинули партнера. І подбородочек раз, все, спина прямая, не надо заглядывать туда в глаза. Михайло Костельнюк займається айкідо у Миколаївському спортивному клубі «Татікадзе» 7 років. Хлопець 5 рік поспіль бере участь у фестивалі «Айкідо Дружба». Говорить, щороку приїжджають нові тренери, які їх навчають новим технікам та філософії айкідо. Це зовсім інші люди, вони з інших міст. Це дуже цікаво знати, що вони вміють, показати, що ми вміємо. І коли йде відробітка, оба партнера дуже сильно допомагають друг другу. 9-річний Віктор Донецький приїхав з Полтави. Хлопець 4 роки займається айкідо. Віктор Донецький із партнером демонстрував техніку виконання айкідо джоваза, що означає атаку не в повну силу. Уки это напарник, шате это виконавець. Виконавець должен був робити на мені джевазу. І вообще в айкідо главная работа не шате, не виконавця, а уки. Киянин Олександр Андрійчук, віце-президент Української федерації айкікай айкідо. Чоловік має чорний пояс 4-го дану та може викладати айкідо дітям. Олександр Андрійчук слідкує за тим, як діти виконують техніку виконання шихонаги. Це кидок на 4 сторони. Олександр Андрійчук говорить, у філософії айкідо закладені такі речі, як взаємоповага та вічливість.
моя місія як інструктора на цьому семінарі довести дітям, що не всі ситуації ми вирішуємо шляхом конфлікту, а багато ситуацій ми можемо вирішити шляхом переговорів або шляхом дружби. Тобто шляхом правильних рухів на татамі ми формуємо своє сприйняття світу. Юлія Грунковська з Миколаєва вела заняття з дітьми від 4 до 7 років. Говорить, важко дітей такого віку налаштувати на заняття та виконання вправ. Ми з ними працюємо над основними принципами айкідо – це ухід з лінії атаки. Все, що ми робимо з дітьми, робимо через гру, для того, щоб дітям було доступніше та цікавіше займатися. У дітей є всього 10 розрядів, вони називаються кю. Спочатку це йдуть два білих, потім жовтий, помаранчевий, червоний, зелений, три синіх, коричневий. Коричневий – це вважається як кандидату майстри спорту. Та чорний. Чорний вже майстер спорту. Чорний всього 10 данів. В рамках дитячого фестивалю «Дружба» діти демонстрували свої уміння, технік виконання айкідо. Інструктори з айкідо також демонстрували свої техніки. Євген Сандул – керівник миколаївського клубу «Айкідо» Тетікадзе. Чоловік говорить, такий фестиваль сприяє тому, щоб діти вивчали для себе нові техніки з айкідо. Для наймолодших проводили майстер-клас з японської каліграфії. Підготовка дітей для того, щоб вони могли здавати атестацію на чорний пояс, або, іншими словами, це майстер спорту, щоб вони становилися майстрами спорту. Ну, по-друге, це комунікація, спілкування з іншими дітьми, з інших місць, з інших організацій. Айкідо, по-перше, в своєму принципі використовує лише принцип, як казати, любові до ближнього, можна так сказати. Бо ми не намагаємося нашкодити другої людини, але захищає себе, давати достойний, як ото кажуть, отпор, щоб не травмувати чоловіка. У фестивалі з айкідо взяли участь 10 інструкторів та близько 100 дітей віком від 4 до 14 років з Миколаївської, Херсонської, Полтавської, Дніпропетровської та Одеської областей. Олександр Грей, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора!